сокращение в 3 раза. Мы сейчас наблюдаем по количеству койко-мест в больницах. Так. Если вы считаете это эффективной реформой, сообщите нам. Для нас это будет четкая ваша политическая позиция. Я хочу ее знать. Неправда. Ліжок не стало втричі менше. У 2012 році їх було майже 370 тисяч, а на кінець 2019-го – 270 тисяч. Це без урахування окупованих територій на сході України та Криму. А там нам недоступні майже 55 тисяч ліжок. Та й медреформа не про це. Завдяки медреформі більше фінансування зараз отримує та лікарня, яка лікує більше пацієнтів. Піднялася з літа на 50%, на 60% вартість газу, який так само має платити бізнес і має платити кожна людина в своїй квартирі. А чому піднялися ціни? Газ був закуплений ще весною, і він не виріс з тих пори. Маніпуляція. В Україні ринкове ціноутворення, тобто уряд більше не регулює ціни на газ. А оскільки ми імпортуємо газ, він коштує стільки ж, скільки на світовому ринку, плюс вартість доставки. Але ринкове ціноутворення також означає, що і постачальника можна змінити, якщо він продає задорого. Різниця між різними компаніями може сягати 27% або майже 3 гривень на кубічному метрі газу. Сполучені Штати, наприклад, платили по 1200 доларів на місяць кожній людині. Маніпуляція. У США виплачували 1200 доларів та ще 500 доларів на дитину одноразово. Але й тут були певні обмеження. Максимум на сім'ю з 4 осіб можна було отримати 3400 доларів. А ті, чий дохід перевищував 99 тисяч на рік, не могли претендувати на допомогу. Зараз щомісяця додаткові кошти отримують лише безробітні. І сума виплат залежить від штату.